Зараз ми знаходимося в населеному пункті, який називається Широкіно. Це сама південна точка, дуже небезпечна точка нашої оборони. На превеликий жаль, незважаючи на всі домовленості, на Мінські угоди, тут постійно відбуваються провокації з боку російсько-терористичних угрупувань. І саме тут відбуваються достатньо запеклі бої. Хочу сказати, що наші військові, Національна гвардія, Збройні сили, які знаходяться тут на передових рубежах, готові захистити ці рубежі і ні кроку не ступити назад. Більше того, враховуючи небезпеку постійного виходу з мирних домовленостей з боку Росії, з боку контрольованих і терористичних угрупувань, тут повинні бути посилені рубежі, і єдина запорука миру, яка може бути, це посилення наших Збройних сил, посилення наших військових підрозділів. Це єдиний гарант міра. І саме на це сьогодні повинна працювати країна. Так, все, хлопці, по машинам, давайте. У нас спеціальне призначення Азов спільно з 37-м окремим підрозділом. Дякую. Тихо. Слева позиція. Для Бединская работа сейчас. Здесь останетесь. Украинского маяка. Ветра нет. Да, на теперешний момент заехали, сейчас обосновываются, поменяли батальон Кривбас. Не, ему душа не стоит. Никак. Какие же тут делают? Что сделал в наступичном подшипнике? Я не говорю, какие должны быть больше, не знаю. Но половину уже берем. Здоровья! Здоровья! Пастору, физкульт, привет! Здоровья! Ладно. Нет. Пан Александр с одного города. Это земляки. Да, Днепропетровск. Так. Ну что, как мы тебя отстроили? Это шедевр военного зодчика. Так, тут хоть что-то видно, не-не. Тут что видно? Да, обзор хороший. Да, он вот так. То, что вы говорили, да, что обзор дороги и все остальное. Ну, большой, это на отделение. А они все равно знают позиции. Беспилотник поднял, и через 5 минут он представляет, что у тебя. Взор, конечно, здесь. Супер. Высота хорошая. Прикрывает артиллерия. Нет, там правильно. Да. А у вас нет прикрытия. Да.
Не, ну на Москву, ну, у нас дело в том, что через Кубань зашла. Ну наша ж, наша. Да, чтобы подпитаться и вперед. Там вторая позиция. Левая сидит в баклан. Да, это предполагаем. Так это второе, да. Все остальное. Да, надо убирать все.